Комісія з самого початку вже провела жеребкування про надання ефірного часу для партій, для політичних партій. З цього ми почали, власне, це питання. Після цього ми провели жеребкування по округах, власне, саме стосовно порядковості, коли який округ буде, коли якому округу буде надано ефірний час. Тобто 7 округів у нас є, ми їх розділили по порядку, також шляхом жеребкування. Після цього ми провели жеребкування вже по кандидатах, власне, в межах цих округів, оскільки в нас по різних округах різна кількість кандидатів. Найменше в нас, зокрема, по 188-му там 5 кандидатів, найбільше в нас по 189-му, якщо мені не зраджує пам'ять, там 25 кандидатів. І третім, скажімо так, жеребкуванням ми зробили жеребкування виступу і надання ефірного часу ось цим кандидатам в межах їх округів. Тобто, хто з цих 25 чоловік буде виступати перший, хто другий, хто третій. В Хмельницькій області є 7 округів. З 187 по 193. Так, загальна кількість кандидатів на округах по Хмельницькій області у нас на даний час 94. На даному разі у нас проводив жеребкування технічний працівник. Тобто ні член комісії, ні представник депутата. Все. Не представник партії. Це незаангажована особа проводила.